Його звати не Віктор, а Олександр. Йому 16 років, хлопчина погано бачить, носить корсет, бо в нього остеохондроз. Він повинен носити корсет для того, щоб підтримувати хребет. Його в наручниках, забрали з коледжа. Звичайно, що не він. Радісно про це заявляють правоохоронці, хоча вина не доведена. У нас є презумпція невиновності. А правоохоронці заявляють, і обов'язково треба його якось пов'язати зі свободою.